А Безугла поточнила в своїй публікації на Фейсбук, я зацитую: «Зловживаючи статусом, народні депутати Величкович, Герасимов, Забродський, Іонова, Федина, всі представники Євросолідарності, а також Костенко і Осадчук, Голос, зірвали проведення заслуховування таємної інформації і намагалися перетворити дуже чутливе для безпеки України засідання на політичне шоу, яке зараз намагаються продовжити медіа». Валентина, на вашу думку, хто тут робить більше шоу? Тут є цілих два народних депутата, екс-народних депутата, які, мабуть, в курсі, що тимчасові слідчі комісії, вони за самою своєю природою, визначеною законом України про регламент Верховної Ради України, не підмінюють і не дублюють роботу правоохоронних органів, які здійснюють досудове розслідування. Тому от я можу сказати вам, як представник громадської організації «Слово і діло», ми свого часу робили таку аналітику, інфографіку про те, скільки в Верховній Раді України було створено тимчасових слідчих комісій і якими були результати роботи цих тимчасових слідчих комісій. Ну, якщо дуже коротко і лаконічно сказати, результати були лише медійні. Вони завершилися черговими галасливими якимись заявами, які від того не мали жодного продовження. Ну, мабуть, найбільш гучна така комісія, це була комісія, яку очолювала пані Богословська, пам'ятаєте, тоді проти Тимошенка. Ну, і за великим рахунком вона звелася винятково для домедійної кампанії з дискредитації пані Тимошенко. Жодних правових наслідків це не мало і не буде мати. Що стосується там хтось в глухому куті, так в глухому куті, якщо щось знаходиться, так це рейтинг Петра Олексійовича Порошенка і Європейської солідарності. І для того, щоб якось реанімувати цей рейтинг, да, відчайдушно шукаються будь-які способи для того, щоб прокачувати якось суспільні настрої і впливати на громадську думку. Але якщо б люди, ну, я не знаю, чи вони там некомпетентні, чи дійсно вже у вічі якісь впали, подивилися на соціологію, то вони зрозуміли, що тема цього Вагнера взагалі суспільство абсолютно не цікавить. І це та тема, яка абсолютно нікуди не взлітає. Тут розказували про якийсь там фільм CNN. Так, а що ми... Я вас не перебивав. Це державна зрада. Я вас не перебивав. Так, сюжет CNN. Державну зраду розслідує Служба безпеки України. Відповідно, до... я вас не перебивав. Так, тобто є відповідна у нас процедура, є кримінальний процесуальний кодекс, яким визначається, да, хто, які справи, в який порядок порушує і розслідує і так далі. Тобто давайте трошки це, якщо ви хочете пропагандистську риторику вести, то ви розумієте, що я в принципі в пропагандистській риторику. Ні, ми висловлюємося, а потім дискутуємо. І абсолютно ми висловлюємося, а потім дискутуємо. Тому якщо, ну, повернутися до, ну, цієї дискусії, CNN, сюжету CNN, то за великим рахунком, що ми дізналися з CNN нового? Ті самі посилання на анонім джерела. На анонімні Абсолютно. Джерела. Ну, тобто, те саме повторення тих же самих штампів, які спочатку були оприлюднені російськими засобами масової інформації. Бо цей скандал прийшов в Україну з російських засобів масової інформації. І дуже сумно з одного боку і кумедно з іншого стежити за тим, як політична сила, яка нібито позиціонує себе як патріотична, насправді відверто прокачує тут ці проросійські абсолютно наративи. Але в принципі в контексті того, що, мабуть, ця політична сила не дуже хоче говорити про характер взаємодії Петра Олексійовича Порошенка, свого лідера, з паном Медведчуком, не дуже хоче розслідувати питання Іловайська, які також мають до цієї комісії приналежні, чомусь не дуже хочуть. То я думаю, що це також відкриває певне завісу за справжніми мотивами цієї так званої патріотичної сили. І я закінчу. От, влада. І наостанок. Я не знаю, влада, опозиція. Я просто вам хочу сказати, що це все абсолютно маячня, яка є мертвонародженою. І нікуди на цих... ну, лошадь здохла, слазь. Так ця лошадь народилася мертвою. Злазь, вже все, лишиться того ревера. Воно не буде нікуди, ніхто не поїде на почули, то. Почули.